Так швиденько входимо відразу в тему. Президент Петро Порошенко вчора звільнив з посад 4 суддів. Тому запитання до вас, шановні слухачі, чи збільшилась у вас довіра до наших суддів і, власне, чим є ці звільнення? Торжеством справедливості чи спробою імітувати судову реформу? Ну а поки що це запитання адресуємо відразу нашому гостю. Михайло Жернаков, суддя, експерт групи реанімаційного пакету реформ «Судова реформа» в нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Колишній вже суддя. Вже колишній. Вже експерт. Вже експерт, так. Отже, Михайле, все-таки оці 4 звільнення, які підписав президент Порошенко, для вас це що? Їх можна притягти до якоїсь відповідальності? Чи ну, ви знаєте, це плювок просто, чесно кажучи. Ну, власне, тому що вже скільки Україна існує, стільки фактично, ну, за рідчайшим виключенням, не працює стандартні механізми відповідальності суддів, вони не працюють. Судді робили що завгодно, фактично всю... Ну, робили, а зараз? Зараз продовжують, насправді, ну, можна почитати новини, просто не треба далеко ходити. Судді звикли бути політично залежними, тому що система була вибудована весь час в такий спосіб, що політично узалежнює, власне, процес призначення, вся суддівська кар'єра, відповідальність судді, було все залежно від політиків. Тому Сумно, що ми про це вже 2 роки після Майдану, а ми про це все ще говоримо як про явище теперішнього часу. Ось це дуже сумно. Все почалося ще зимою, тою зимою 13-14 років. Я, як і багато хто, не міг просто залишатися осторонь. Але я живо працював в Вінниці в той час, ще працював суддею. І я зателефонував в Євромайдан СОС і сказав, чим я можу допомогти, я працюю юристом. І чимось там допомагав. А вже потім, в березні 2014 року, мене колеги покликали взяти участь у роботі експертної групи з судової реформи, що тоді це не називалося РПР. І я потім їздив на засідання робочої групи з судової реформи, і вже дедалі цікавіше ставало і дедалі ефективніше було мені бути громадським експертом і активістом між суддею. Паралельно розвивалася і структури РПР, наша група з судової реформи, інші експертні групи. Потім ми сформували секретаріат, раду, інші органи управління. Тепер наш 65 громадських організацій, більше 350 експертів. А колись це була просто група активістів, яким не все одно. Окей, тоді занурюємося. Якщо ви не проти, то ми занурюємося одразу так з розгону. У нас багато роботи і мало часу. Проблема в тому, що якщо в медичній сфері в міністерстві немає адміністратора реформи, ну ми можемо там днювати, ночувати, там нічого не відбудеться. Ми не є адміністраторами реформи, нам це треба усвідомлювати. Ми зараз будуємо нашу комунікацію дуже часто, коли суспільство нас приймає як реформатора. Ми не реформатори. Ми пушери, ми там експерти, але ми не люди, які втілюють реформи. Коли суспільство через 2 роки запитається у РПР, де реформи, а ми скажемо, ну, вибачте, в нас було 25 напрямків, ми по кожному зробили по 0,25. Це зашквар тотальний. Але якщо ми скажемо, що у нас було 5 напрямків і ми зробили 3, ну, є різниця. Що означає, ми зробили? Ми поставили мету змінити законодавство і досягнути там один цикл імплементації під нашим наглядом. От зараз ми запитуємо не про кількість пріоритетів, я думаю, що всім зрозуміло, що це больова точка. Але інша больова точка – це те, що ми не маємо адміністративного управлінського впливу на реформи. І з цим взагалі не зрозуміло, що робити. Нам треба визначити критичні для існування перелік напрямків, тому що судова реформа критична в нас. Будь-яку реформу нашу можна згорнути банально до того, починає працювати НАСК, спеціальна антикорупційна прокуратура, все розшибається в судах. Корупція не рухається. Ми там пробиваємо адекватне виборче законодавство, оскаржується в судах. Ми там відкриваємо реєстри закриваються за рішенням суду буквально на раз-два. Зрозуміло, та незалежність і відповідальність.
Власне, коли ми говоримо, як робити судову реформу в Україні, і коли ми собі задали це питання, це все зводиться до побудови цих двох колон. На жаль, в Україні на сьогодні немає ні цього, ні цього. Ні незалежності немає, тому що судді далі залежні. В Конституції і в законі закладено оці механізми залежності суддів від виконавчої влади, від законодавчої влади в тому числі. Натомість, коли оцю незалежність взяти і надати цій системі, яка грабові дала чисті ряди свої і взагалі якість і довіру і все решта, так приблизно як у нас і так, як і в Словаччині, то вони просто замикаються в собі і продукують, так само репродукують, потім кажуть, слухайте, так ми тепер самі все будемо вирішувати. Ми з Юлією вчора це обговорили. Вона аргументує це так, що ризиків використання можливості звільнення з посади значно більше зовнішнім суб'єктам, ніж це буде всередині. Пропонується позбавити президента, Верховної Ради та з'їзд суддів права звільняти тих же суддів, яких вони ж і призначали, та передати ці повноваження самому Конституційному суду. Як зазначено, що рішення про звільнення з посади судді повинен ухвалити Конституційний суд щонайменше 2/3 від його конституційного складу. Виходить, що для того, щоб звільнити суддю, вірніше, щоб його не звільнити, достатньо мати 5 прихильників у тому ж суді, в якому ти працюєш. Це вийде такий 9-річний суд недоторканний. Тобто фактично нівелюється це право. Ні, в принципі, сама ідея, щоб звільняв Конституційний суд в тих випадках, коли є для цього підстави, наприклад, за станом здоров'я, 65 років чи там 70, що там За ще? загальними обставинами. За загальними. Тобто, да, чому ні? Чому Там, ні? де Ну, загальні це рішення обставини, там формує. якраз Так, це цих формальне проблем рішення. немає. Да. Якщо це А буде от навіть порушення хтось присяги, інший я приймати. погоджуся, що тут може бути ризик. Тут серйозно. Це конфлікт інтересів, насправді. Звичайно. Суддя вчинив дії, які є несумісними з посадою судді. Це дуже оціночні речі. Але ми не можемо передбачити, як би ми не прагнули. Я, наприклад, над цим вже працюю багато років. Результат 0. Чому? Тому що неможливо... Стигнути за креативністю суддів. Валерію, вітаю. 3 хвилини, доїжджаю. Доїжджаю, кажу, скоро буду. Просто все, ми домовлялися вже на 5. Давай. Буває, часто запитують, хто вас, власне, призначив експертом. Дійсно, експертом ніхто не призначав. Просто так складається, що ти через бажання донести свою думку і бажання взагалі змінити щось в конкретній сфері, ти тим постійно займаєшся, да інші. Так виявляється, що ти найбільше орієнтуєшся в тому і просто тебе починають твоєю думкою цікавитися. Тепер тільки треба знайти співкоординатора. Зараз, наприклад, сюди мене покликали промодерувати дискусію серед активістів громадських стосовно боротьби з корупцією в судах. Побачимо, як це буде виглядати. Треба знайти стіл, за яким не зайнятий. Таких наразі небагато. То, власне... 100% люстрація, негайно. Всіх суддів звільнити. Заборона розглядати в судах будь-які зізнання звинувачених у своїй вині. Значит, тут была выборность судей на местах. Это касается городских судей, местных судей, но не всех. Підняти зарплату суддям. Було, да? Ще ідеї, будь ласка, стосовно судів або органів внутрішніх справ. Зупинити круговорот невиконань судових рішень. В цілому участь громадськості ми обводимо 25 колами. Скасування привілеїв плюс недоторканність. Колеги, нормально? Я вас вітаю, мої молодці. Аплодисменти, я думаю, що ми заслужили. Увага, увага, увага.
виснажує досить сильно власне відчуття відповідальності. Ти починаєш сприймати те, що відбувається в країні, як зону своєї особистої відповідальності. Це досить часто демотивує. І тобі доводиться долати свої якісь песимістичні настрої для того, щоб йти далі, і далі, і далі, і далі, і далі. Так, рішення прийнято. Видно, що майже одностайно. Друзі, давайте ще раз послухаємо правила, які ми ухвалили. Ми повинні обрати 12 членів Ради. Таким чином, кожен учасник зборів голосує плюсиком чи пташкою в оцій колонці, але не більше 12 разів. Бюлетень, в якому буде більше 12 відміток, вважається недійсним. Ну що, лічильна комісія, ви готові оголосити результати? Все. Прошу зайняти місця до порядку. Однозначно і подолали бар'єру так званих 8 голосів і по рейтингу 12 вклалися в необхідне число підтримки. Це Оксана Нечипоренко, Тарас Шевченко, Ігор Коліушко, як я сказала, Оксана Величко, Віталій Шабунін, Олексій Хмара, Інна Борзило, Микола Виговський, Михайло Жирнаков, Віктор Таран, Ірина Бакешкіна і Гліб Вишлинський. Гліб Вишлинський. Тобто у нас всі 12 обрані, так? Всі 12. І всі вони набрали більше, ніж 8. Таким чином, Рада обрана, сформована, з чим я всіх нас і вітаю. На цьому порядок денний наших зборів вичерпаний. Чи має хтось зауваження? Ви точно не раді? Точно не раді? Даже як так? Я ж ніби в переговорі з усіма. Ти ж не ради? Так, щоб мене викинули з вікна. з усіма, блін. Як ти проголосував? Я порішав. Даже фотки показував твої, що ти В мантії. в раді. Чи без мантії? Чи без мантії? Тільки на жінок. Дякую. Друзі, привіт! Ще раз, фото. Ми довго думали, як назвати цей бенд, який вперше зібрався години 3 тому. Ми спочатку, очевидна назвою була Рада РПР. Потім ми подумали, що є з нами Влад, який не належить до Ради РПР. Ні, просто якщо коротше, Влада РПР. Акустик рок-бенд Влада РПР.
Це як питають, коли буде судова реформа, ми поємо пісеньку «Наверно, в следующей жизни, когда я стану Ложкин». Всего судей первой инстанции сколько? 6 тысяч плюс-минус. 6 и тех 2 выше, да? И тех всего 8, да, и здесь копейка. Ну, это же не говорили на государстве. Да. Ну, там говорили, что можно оставить, например, 6 тысяч. Да, был классический вопрос от Трегубова. Если вы в день будете по 3 судьи проверять... По одному судье в день, то 30 лет. Задача, Без выходных и новогодних. Ну, це попередньо домовилися, власне, це не секрет, що ми співпрацюємо з адміністрацією президента, у нас є діалог, і це фантастика, тому що, і це взаємна зацікавленість, нарешті ми почали щось робити спільне, і побачили, що в нас моє особисте враження, але сходжень у нас більше набагато, ніж здавалося до того. Коли сіли за стіл, багато зради зникло просто шляхом переговорів. Подвох в тому, що... Подвох в тому, що... Мусить бути результат. Так, тобто всі... Якщо ми будемо просто конкурувати один з одним, то... Результату не буде ніякого, і залишиться все як є. Тобто, То есть для нас не очевидно, что их не устраивает, чтобы так совершилось, понимаете? Поэтому я спросил про подвох. На сегодня мы имеем проект изменений Конституции, который прошел довольно сложный и, возможно, беспрецедентный путь. Проект одобрен Конституционной комиссией 30 октября 2015 года. При этом комиссия реально работала, а не выполняла роль декорации для целей одобрямса. И, поверьте, модерировать эту дискуссию достаточно непросто было. Кроме того, проведено широчайшее обсуждение в экспертной среде. Более 500 экспертов в 1,5 десятках мероприятий приняли участие в этих обсуждениях. Более 100 предложений, которые сделали эксперты, были учтены в работе Конституционной комиссии и попали в проект. Проект был внесен президентом в парламент, и был план, что в конце марта этот проект должен быть проголосован конституционным большинством, но политическая жизнь внесла свои коррективы в эти планы, и, к сожалению, уже очевидно, что до середины мая это решение парламентом принято не будет. Но будем надеяться, что в середине мая парламент к этому вопросу вернется. Вийшов з погоджувальної ради. Рада ніби радує. Щось закликають прийняти зміни до Конституції, але незрозуміло, якими вони будуть, по-перше. По-друге, незрозуміло, як вони будуть впроваджуватися. Тому що про імплементаційний пакет законопроєктів ні слова. Навіть про жоден законопроєкт, його ще нема навіть в порядку денному. І незрозуміло, яким він буде. У мене купа була роботи, я просто фізично не могла, тому що в мене був захід в неділю. Я не могла фізично підготувати, почитати сторінковий законопроект, дати свій аналіз. Друзі, значить, нам зараз є законопроект. Він з'явився тільки зараз. Така сама ситуація. Тобто нам треба вже сьогодні сформувати позицію. Ну я його тільки сьогодні почала читати. Мені для того, щоб зрозуміти систему. Вибач, це вже від тебе залежить, чи ти можеш виділити достатньо часу на те, щоб проаналізувати? Питання не про мене, Рома. Питання про те, що надсилається законопроект. Друзі, законопроект, завтра дайте зауваження. Нас теж менше доби. Ми повинні сформувати свою позицію. Ми можемо теж посилатися на те, що в нас немає часу читати це. Так, тому ми не будемо приймати позиції. Можемо. Тоді кожен з нас буде ходити на ці всякі ефіри, як експерти, незалежно. То треба розуміти, що це дійсно поїзд, який отак от пре, і нам його або пропускати, так як він є, або намагатись вплинути на зміст законопроекту щонайбільше. Або просто пускати його під відкіс і далі вже... І не мати, в принципі, ніякого руху, поступу в цій сфері. Я би сказала так, що вікно можливостей насправді ще в 2015 році закрилося. Тобто я його не бачу і навіть зараз.
Я бачу зараз відверту маніпуляцію з боку президента, тому що йому обидва варіанти голосування, не голосування, вони йому вигідні. Йому не вигідно взагалі на сьогоднішній день реформовувати судову систему. Йому вигідно її консервувати, і він її добивається в будь-якому випадку. Або приймаються зміни до Конституції, що консервує стан на сьогоднішній день, або не приймаються зміни до Конституції, що так само консервує стан. Нарешті ми вже готові до розгляду наших ключових законопроєктів на сьогодні. Проект Закону про судоустрій і статус суддів 4734. І я запрошую до доповіді заступника голови Адміністрації Президента України Філатова Олексія Валерійовича. У мене є, до речі, величезний скепсис стосовно того, чи ми можемо оцей стандарт, який працює в західних демократіях, застосовувати до перехідних демократій, таких як Україна, там де рівень довіри до суду 5%. Ну, 5%, камон. Це в російських медіа трохи вищий рівень довіри в Україні, ніж в українських суддів. Тому цим суддям давати можливість вибирати собі раду, яка їх же потім і мала би звільняти, ну це трохи нонсенс. Ну, какое-то решение надо было сделать. Вы не доверяете президенту, когда он назначает судей. Вы не доверяете Верховной Раде, когда они назначают судей. Довіри, насправді... Ну, а кому? Ну, ви довіряєте мені, я довіряю вам, но этого недостаточно. У нас в Конституції з вами не запишуть. Немає, так. Немає. Для суддів, які пройдуть кваліфікаційне оцінювання та процедури конкурсу, передбачено суттєве підвищення розміру суддівської винагороди. Крім того, передбачається контроль громадськості через громадську раду доброчесності при Вищій кваліфікаційній комісії суддів, як за здійсненням процедури оцінювання, так і за процедурами конкурсу. Ми закладали яку ідею? Створюється громадська рада доброчесності цим законом. І в оригіналі ідея була така, що ця рада повинна мати право вето фактично на кар'єру судді. Замість того в нас виявилося, що в останній редакції закону, що ця громадська рада доброчесності має лише дорадчий голос, і її висновок – це лише інформація. Ну, Оце в такій формі громадський контроль. Щоб розвіяти сумніви тих, хто поставився до проекту змін до Конституції з певною недовірою та різними пересторогами, було прийнято дуже розумне рішення подати разом з проектом змін до Конституції на друге читання законопроект, де продемонстровано, в який саме спосіб ці зміни будуть імплементовані. Щодо сутності, це передовсім деполітизація судів, це усунення політичних органів від питань кар'єри судді, це можливості для оновлення суддівського корпусу, це створення нового Верховного суду, це добір суддів Конституційного суду на конкурсних засадах, це зменшення ролі прокуратури, тобто це багато таких позитивних можливостей, я би сказав. Чому можливостей? Тому що ніхто не гарантує те, що ті позитивні речі, які закладені в Конституції, що вони будуть насправді впроваджені так, як треба. А от перехідний період в 2 роки – це не забагато, як ви вважаєте? Це теж частина компромісу? Це теж частина компромісу. Автор законопроекту президент України, очевидно, що він не хоче позбавлятися так швидко повноважень щодо контролю над суддями. Тобто президент впродовж 2 років буде так поступово віддавати свої повноваження? Прошу народних депутатів голосувати. Колеги, голосуємо. «335 за». Рішення прийняте. Закон України номер 3524 про внесення змін до Конституції України прийнятий. Звичайно, я собі день голосування уявляв інакше. Очікувалось, що буде якась ейфорія, чи принаймні відчуття чогось виконаного, чи досягнутого. Вийшло по-іншому, ніхто взагалі не знає, що проголосовано, як проголосовано, але факт відбувся і одне точно можемо сказати, що це не зрада і не перемога, це великі можливості насправді робити те, що ми хочемо робити реформу. І, звичайно, треба ще подивитися зміст цього закону уважно, але одне можна сказати з певністю, це краще, ніж те, що могло би бути. А могло би бути, що взагалі жодного результату в нас би не було і жодного руху вперед. Тому інструмент є, питання в тому, як ми ним скористаємося. Все в наших руках, боротьба триває.